Якщо владнати конфлікт не вдається, є шанс домовитись публічно. Проект «Великі перемовини» – це місце зустрічі громадськості та представників влади. Хто руйнує львівські дороги і хто їх відновлюватиме? Чи бути сміттєпереробному заводу? Забороняти чи ні продаж алкоголю у нічний час? Наш ведучий Олег Радик вимагає публічних відповідей. Мета програми, щоб люди пояснили мешканцям Львова, що саме можуть вони зробити, щоб краще їхнє життя. Мені не цікавлять лозунги, мене цікавлять саме конкретні поради і конкретні проблеми, і як їх вирішити.